Доброго дня. Забрав з митниці чергову Рено Зою. 20-й рік. 52 кВт батарея. Full LED світло. Дуже класне. Безключовий доступ. Реально виїжджає 400 км. Запас ходу. Дуже прикольна, цікава машина. 20 тисяч пробігу. Майже нова, все ціле, все гарне. Автоматичний ручник. Є два ключі. Цікаві задні ручки. Дуже файна машина. Ззаду також ледь світло. З багажнику всі шнурки, нові килимки. Автомобіль доступний для просмотру місто Київ, район метро Палац України. Дуже класна, свіжа машина з малим пробігом. Ідеальна для міста. Приїжджайте на огляди.